з хорошим настроєм. А що очікуєте від Нового року? Очікую, щоб був мир, щоб Путін нас, як кажуть, по-закарпатськи не дрімбав. З хорошим, святковим. Нормальний, чудовий настрій. З прекрасним, з гарним, веселим. А що чекаєте від Нового року в першу чергу? Що чекаю? Мира для всіх нас і Божої благодаті, щоб спустилася на Україну. Якесь нове чудо, нові відчуття, щось інтересне на Новий рік. Головне, щоб пересталася вся ситуація в Україні в общому. Так, найголовніше, щоб настав мир на нашій землі. Доброго мало всі очікують. Поки що йде хуже і хуже. А що очікуєте від Нового року? Чогось лучшого, мирного. Я думаю, поліпшення. Я думаю, перемир'я буде. І думаю, що Бог нам пошлет, що ми єдині будемо. Чекаємо, щоб Господь нам давав всьому нашому українському народу мир та любов. В першу чергу міра. Міра, самостабільності. Ну, я навіть не знаю, що вам ще сказати. Все найкраще. З гарним, з чудовим. Що чекаю? Нових змін в країні, щоб був мир. Є якась надія. І нарешті може вирішиться і справи і на Донбасі, і на кінець вже закінчиться та війна. І прийдемо, і будемо жити всі у мирі, в щасті і здоров'ї.